Під ворожим артилерійським обстрілом вже як 7 місяців живуть жителі Марганця. Кількість пошкоджених будинків у місті перевалила за 1000, а жертвами російської армії там стали десятки людей. І підступність таких атак – це миттєвість. Реактивний снаряд летить лише 3 секунди. Не встигають зреагувати ані сирени повітряної тривоги, ані люди. Репортаж Олена Мендалюк. Далі. Пішов чорний дим, багато чорного диму. И вот эта боль в плече, и вот эта девочка. Я в плечо в ранение он получила. Там вот. Был уламок. Торчит ключица. 1 сантиметр. Пані Олена потрапила під артилерійський обстріл у середмісті Марганця. Вона та ще троє постраждалих потрапили до лікарні. Та те, що жінка отримала поранення, збагнула не одразу, бо спершу намагалася врятувати окровавлену дівчинку. Що у дівчинки одразу полилась кров, у неї пробито взагалі 11 років, ну пробило плечо. І застряла осколок у неї вже в лікарні, знали, в шиї. Медики Марганця зупинили кровотечу та стабілізували її стан. Потім поранену 11-річну дівчинку відвезли до профільної лікарні у Дніпро. Зараз її життю нічого не загрожує. У стаціонарі травматологічного відділення досі залишається пані Олена та літня жінка. У середній стані вони вже просяться на випуск, але ми трошки тримаємо, враховуючи, що м'які ткані ще в наявності є осколки, по одному осколку. Життю не загрожує, але наявність у м'яких тканинах – це осколкові осколки. У металевих то потребує все ж уваги до цих жінок. Витягнув. Осколок в палець, це так, якби в Біблію попав, як вроді Бог відвів, що ли. Коли осколки від реактивного снаряду полетіли у будинок пана Геннадія, він із дружиною саме обідали. Чоловік показує прошиту металевими уламками кімнату. Прильот був в вікно, ось це, і потолок, сквозна дира туди наверх. Ось це над нами, ми тут кушали за столом. Торшер улетів к нам в кровать. Вот, смотрите, какие на торшере дыры, как шрапнель. Вот это, как мы выжили, я сам не знаю. Перейти в укриття подружжя просто не встигло. Маргани загарбники обстрілюють з тимчасово окупованого енергодару. Він за якихось 7 кілометрів звідси. Снаряди прилітають за лічені секунди. А як ви вважаєте, за 3 секунди можна сховатися? А буває таке, що залп, прильот, а потім пишуть залп, бо навіть воєнні не встигають нам надавати інформацію. Тобто там у нас велике будівництво, яке розпочалося на початку війни, там вже вибиті всі нові вікна, які тільки були вставлені, туди вже 4 рази прилітало. Там, до речі, поранено літню жінку. Водоканал, який за нами відразу, там теж постійні прильоти. Самий останній був буквально, можливо, тижні 2 тому, і теж дуже близенько тут прилетів, тут метрів, мабуть, 200 від нас. Це вирва після нещодавного обстрілу. Снаряд впав біля паркану пані Тетяни. Він увесь посічений осколками. Металеві уламки залетіли і в дім, розбили вікно та пошматували усе в кімнаті. Родини на момент обстрілу вдома не було. Було те, що прилетіло додому, і вони аж прям припікали. Ну, там, де ми їх знаходили, прям віддирали. Бо я ж не знаю, як відбулася пожежа тут, бо могло б все згоріти навіть. А ось я бачу, що в настері, так? Так, так, це теж прильоти. Боже, тобі гадості ділають, то немає. Вибиті вікна закривають плівкою та листами ОСБ. Діряві дахи латають новим шифером якомога швидше, адже на дворі зима. Ремонтують і посічені паркани. Калітка двойна, пробила аж сюди. От, смотрите, які саме. От, у Марганці під постійними ворожими обстрілами жити залишається більше 20 тисяч людей. Їхати з рідного міста не збираються. Хтось говорить, що нікуди, хтось не може залишити господарство. Та головне, всі вони вірять у перемогу. Адже українці ворогові не по зубам. Я не знаю, що це за вороги такі у нас ужасні, страшні. Що вони по мирних жителях стріляють. Українці об'єдналися і молодці, що об'єдналися, тому що зараз як ніколи об'єднана Україна. І різномовна, і західна, і східна Україна. Зараз всі як одне ціле, тому що вони просчитались з нами, прорахувалися. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини».